Відтепер не потрібно витрачати час на пошук різних категорій дитячих товарів у різних магазинах. Всі вони зібрані у каталозі Агромаркету. Тут все, що необхідно самим дітям і їх батькам, щоб забезпечити своїх малюків тим, що важливо для щасливого дитинства. Насамперед, це все, що потрібно немовлятам. Пляшечки для годування і аксесуари по догляду за ними, одноразові підгузки, постільне приладдя для міцного та здорового сна малюка. Також це товари для дитячої гігієни. Шампуні, гелі для купання, пом'якшуючі креми та інші засоби, розроблені саме для чутливої та ніжної дитячої шкіри. Соски-пустушки, кільця для полегшення прорізування зубів, термометри для води. Найперші іграшки, які допомагають малюку вивчати навколишній світ і багато-багато іншого, що зробить дитинство ваших дітей здоровим і щасливим і полегшить ваші повсякденні турботи про малечу. Обирайте та замовляйте за посиланням під відео.